Доброго вечора. Християни західного обряду, яких в нашій області чимало, відсвяткували Різдво Христове. Як готувалися до свята в селі Зелена Волочиського району та як етнічні поляки бережуть свої релігійні традиції, дивіться в нашій програмі. Каролі Шевчук, 92 роки. Вона – онука тієї частини поляків-переселенців, котрі звалися ляхи. У ляхів були кращі землі і більші статки, аніж у мазурів, тож до радянського часу ці дві касти навіть не родичалися. Втім, панна Кароля пам'ятає, як у 1937-му вперше за всю історію польських переселенців ляхи побралися з мазурами. Щоправда, чи брали шлюб молодята, бабуся не знає. В 37-му костел у Зеленій зрівняли з землею. Але на віру жителів це не вплинуло. Можливо, навпаки, наперекір радянській атеїстичній агітації, віра стала ще міцнішою. Тоді от мого батька пресірували за те, що батько ходив на богомолінні. За те його пресірували. Де було богослужіння? Де воно відбувалося? По хатах. Ходили додому і був священик? Священика не було. Самі молилися? Самі молилися між собою. Священика НКВД-сти з Волочиська змушували до праці в колгоспі. Коли не вийшло, відправили в заслання. Однак віру свою тут зберегли. Отче наш, Тори, сєст, небі свінці, ім'я Твоє, пшить королєство Твоє, бонь, воля Твоя, як в небі, так і на землі. Хліба нашого повсіднього дай нам дійсно, відпусть нам наші віни, як і ми відпущаємо нашим винуватцям, і не вчи нас на покусу, але нас збав до злого. Амен. Отче наш Кароля вивчила дитиною, молиться жінка польською, як і читає святі писання, хоча вільно спілкується українською. Ніколи не хотіли поїхати на таку, ну, на батьківщину своїх, ну, прадідів. А що поможе, як я би хотіла, то я що мала б можливість їхати, за що поїдеш? Нема за що їхати, то що зробимо? Та ви не знаєте місця, звідки вони перебралися сюди з Польщі? Я не знаю, не знаю. І родичів у вас в Польщі нема? Нема. Але зараз на історичній батьківщині навчаються вже нащадки Каролі Шевчук, яких бабця та її син з невісткою чекали на святвечір. Хоч би ти на газ не підвисили. А то, що як ціни підвисили, я не знаю. Тут добре, що потеки є. Але ви газ використовуєте чи тільки дровами палите? Ні, використовую, а оплитка. Плитка, вот там якийсь, де салат робити, вон морську бараболю наварила, то холодець там вариться. Риба ще буде жаритися сьогодні. Десь має син сьогодні приїхати десь з Польщі. З дітьми, і жінка, і невістка. А дочка з Кам'янця має приїхати, там робить директором садика. У вас багато дітей? Двоє. Двоє дітей? Зять там. Був на війні, то ранили, то зараз він вже вдома. Ну, вже ходить на службу. То дали йому для той статус, що за газ не плати, за швид не плати. Ага. Проїзд безплатний, все то. То сьогодні мають поз'їжджати. До Різдва тут готуються, як і українці в наших селах. Варять кутю, ставлять під стіл на сіно, готують 12 пісних страв, а заразом і масні вже на Різдво. Господар згадує, як малим хлопчиком чекав святкового пирога. Колись як готували ті страви, то мама напече пироги, все, то в куфір закривала, щоб ми не жили ще до свята. Да, таке було. То кладеш пирога, вилізеш на піс, там з'їсиш тихенько і все. Зазвичай увечері панна Кароля йшла з усіма на службу Божу, але цього року залишається вдома. 92 роки, робота в ланці та пережиті голод і холод – важкий вантаж для її ніг. Прилетіли, прибіжали із неба нюли, всі свані злотні п'юрками мєлі. Всі свані злотні п'юрка мєлі. Сядам, бери ружаніць, мові, мивши ружаніць, чи модлітву тих же я мам, да, же я мам,
Их моют каждый день. Да. Бо я в них вписана. И за ксензу, вот здесь за ксензу мовила Ружанец. Цо Шварцку я мови за ксензу. Да. А ты не вижу за ксензу, шаба. Цо Шварцку мовить Ружанец. Ще кілька років тому жінка вишивала, тепер уже не добачає, але її оселя і так вельми оздоблена вишиваними подушками. Скільки, коли от ви виходили заміж, треба було мати дівці подушок, щоб вийти заміж? Яке мало бути придане? Дві. Дві? А у вас є 14, дві, то ви багато. Перена, дві перена і дві подушки, і одна така водовга мені мама зробила. Такого довгу зробила, щоб спати вдвох. Це всі дівки такий посах мали, чи ні? Не знаю, хто мав, хто не мав. На святвечір та саме Різдво бабця напекла пирогів, бо чекала в гості дочок. А от ладнувати 12 страв уже не здужала, хоча правила добре пам'ятає. Куті, моя мама, наче маку, пече пирогів, наче маку. І губміша, сідамо, засіля стул на святий вечір. Тача ж мати для тата, все то. Тату всіх біра, бо підемо до дядка і до бабуні. Ковбасу, пироги, торти та решту святкових страв готує на кожне Різдво і Катерина Бай. Бере макутре, шутру ставила маку, беру себе цукер, и можно сыпать тимор. До кути добавят, я только люблю кути мак и кутя, и все. Можно кидать все, халви, ну я не кидам, я люблю так. Ладнає всього багато, бо на свята заходять з усієї вулиці. Я великий баняк роблю, я так привикла. Перше в мене на сім'ю робили великі тіло. І хоч тепер нас троє, я все одно на всю вулицю тіло. А що, приходять на Різдво до вас? Приходять всі. Так, хто прийде, то я теж тіло нагодую. Я так привикла і тіло. Вулиці не пішов. Жінка клопочеться хатніми справами і намагається радіти. Незважаючи на нестерпний біль, її материнське серце сповнене печалі. Пані Катерина втратила одразу двох дітей, і хоч було це майже 20 років тому, жінка досі оплакує сина і дочку та молить Бога, аби послав їй душевний спокій та можливість простити кривдників і вбивць. Особливо ж на таке свято, коли слід прощати своїх ворогів. Про історію села написав книгу житель Зеленої Іван Іванович Кочмарський. Книга зветься «Село моє рідне, це доля твоя і моя». Чоловік працював над нею 10 років. Однак літопис села ніяк не можуть надрукувати. В родини немає на це коштів. «Село моє рідне, зелена, це доля твоя і моя». Так зветься і книжка, яку довгих 10 років писав Іван Іванович. І написав. Зібрав та опрацював масу історичного архівного матеріалу, зібрав 120 фотографій, свідчення очевидців подій, тлумачення місцевих обрядів і свят. Тут і веселі сторінки, і сумні, і драматичні, і трагічні. 20-й вік був дуже віком, прикрим віком. Стражденним віком для людей. Люди не жили, а страждали. Візьмемо революція, громадянська війна, колгоспи, потім якась продразв'язка спеціальна партія надумана, щоб голодомор зробити. Їм вдалося це. Голодомор був сильніший 32-й. Після голодомору репресії. Кожного людину считали врагом народу. 90 чоловік забрали із села і розстріляли. Жоден не винен. Потім війна. 5 патронів дав, не пускай німця. А німець – самоліти, танки. Не було піхоти тільки на мотоциклах. Бій під Війцівцями приказало командування з Києва, щоб не пустити
дальше ворога під Вітівцями. Гектарів 6-800 чоловік полягло. Один танк був, о, і той нема чим заправити. То я вже про це не написати. Само воно напрашується, що треба писати, щоб покоління прийдешнє знало. Я вам не можу передати, яка то я отримала таку радість душі, що я не могла вночі спати. Та там... Чим вона вас так зворушила, ця книжка? Тим зворушила, що там такий цінний матеріал, що воно вже забулося людьми з нашої села, вже з пам'яті стерлося. Там 40-ві, 50-ті роки фотографії, там от багато вже немає в живих тих людей, а діти і внуки прочитають. Я внукам і дітям розказала про ту книжку, то настільки цікава, настільки книжка, що я не маю прямо слів. Там задіта такі теми наші, зеленівські, такі обичаї наші. Там настільки цікаво, я вам не можу передати. Я її читала до 2-ї години ночі, бо Євгена Івановна мені дала до ранку, от, але я вже до ранку не заснула. У книжці на 200 сторінок про все та про всіх, але спершу про селян, яких мають пам'ятати за героїчні ратні та трудові звитяги. Буде цікаво і молодим, і старшим. А старше покоління, знаєте, чим більше віддаляється до межі тої вічності, вони тим більше хочуть знати і дзвонять, і питають, коли буде вже книжка. В ньому концентрується стільки добра, що хватило би на всій світ, певно. От. І це добро воно повинно лишитися нащадкам, нам, нашим дітям, нашим онукам, правнукам. І от в цій книжці, що батько мій пише, він пише, вроді, історію села, але там зачеплено все. І традиції. І якісь такі обряди, свята, від чого зараз відходять. Зараз що, свято? Ага, наготували, напилися, побилися, розійшлися. А для чого то свято? Як його організувати так, щоб воно було дійсно як свято? От. Оце батько все в тій книжці описує. Тож, автор літопису села, його рідні та всі жителі Зеленої чекають добрих звісток від доброчинних людей, які готові допомогти надрукувати книгу. На цьому нам залишається сказати вам до побачення вже в наступному році.